Шановні присутні, я можу вас проінформувати про ту роботу, яку проводила охорона здоров'я Закарпатської області і спочатку тої надзвичайної події, про яку ми сьогодні говоримо. В першу чергу ми у другій половині дня в суботу сконцентрували всі сили і засоби, необхідні для швидкої медичної допомоги на базі структурного підрозділу Мукачева. І із суботи на неділю ми тут сконцентрували, у нас чергувало в стаціонарному режимі 16 лікарських і фельдшерських бригад. Ми зробили запас медикаментів, а також розгорнули резервні ліжка як в Мукачевській центральній районній лікарні, так і в обласних медичних закладах. Так ми були готові і на базі Мукачевської районної клінічної лікарні прийняти населення, яке могло б бути евакуйоване. В перші години після початку конфлікту і поступлення перших поранених ми за заявкою лікарів Мукачевських направили 2 бригади Мукачева з обласного центру, це нейрохірургічна бригада, а також судинний хірург, які провели перші оперативні втручання на базі Мукачевської центральної районної лікарні. Всього постраждалих звернулося в лікарню Мукачевську 13. На сьогоднішній день із них знаходиться в стаціонарі Мукачевської центральної лікарні 2. Це 2 важко поранених знаходяться в реанімації, вони не транспортабельні. І 6 чоловік знаходяться в обласній клінічній лікарні. 3 із них переведені сьогодні зранку. Тих, Василь Іванович, яких ми вчора дивилися у прийняли рішення в Мукачеві. І важкі із цих 8 стаціонарних хворих, важкі тільки ті, які знаходяться в Мукачеві. Це хворий з пораненням черепним і хворий спецназовець, який поранений в стегно, і є поранення артерії і вени. Це складна, операції проведені. Ця другий випадок операції проведена успішно. Однак хворий стабільний, але консиліум лікарів прийняв рішення про продовження його поки що тимчасового лікування на базі лікарні у місті Мукачеві. Що стосується тих хворих, які знаходяться у Ужгороді, перший хворий був прооперований в суботу вечором. Це мікрохірургічні операції в зв'язку з відривом 3 пальців лівої кісті. Спецпризначенець був прооперований. Операція проведена успішно, ми надіємося, що 2 пальці нам вдалося зберегти. Один хворий був в шоці, досить важкому стані. Сьогодні він переведений вже в соматичне відділення. Окрім того, вчора 2 постраждалих у другій половині дня під вечір були транспортовані після огляду і надання першої допомоги у приймальному відділенні Мукачевської центральної лікарні. Вони були перевезені в обласну клінічну лікарню, де проведено обом оперативні втручання, травматологічні операції. Обі операції пройшли успішні. На сьогоднішній момент ускладнень післяопераційних немає. І є гарні перспективи про те, що і функція тих органів поранених, а це верхня нижня кінцівка, буде збережена в майбутньому. Сьогодні переведені 3 чоловік, це 2 середньої важкості у опікове відділення в зв'язку з політравмою. І 1 хворий легко поранений, який, очевидно, сьогодні після огляду обласними спеціалістами буде переведений на амбулаторну. Хочу також додати, є дуже багато питань щодо загиблих. І я чую, в тому числі в інтернеті, 2-3. На сьогоднішній медики можуть говорити про 1 тіло загиблого, яке знаходиться в прозектурі Мукачевської центральної районної лікарні. Призначена судово-медична експертиза, однак експертування поки що, на час, коли починалася наш брифінг чи прес-конференція, цієї роботи ще не була розпочата. Спасибі, я готовий відповісти на це. Василь Васильович, скажіть, будь ласка, сьогодні зранку чи вчора ввечері доставили 2 бійців правого сектора. В якому стані вони перебувають? Я десь про це сказав, я просто, щоб ви мене порозуміли, я медик, я лікар, і мої колеги, ми не ділимо постраждалих по партійному признаку, всі постраждали, ми всі надаємо медичну допомогу. Вчора 2 поступили, оце самі ті, яким я скажу, проведені операції, їх стан середньої важкості, не важкий. Поступили ми у зв'язку з тим, що трохи було протермінований час, але мені здається, і так думають спеціалісти, що ускладнень не повинно бути. У них вогнепальні поранення, що в них було поранено? Кулі пройшли через тіло, десь у тілі застрягли? В одного це вогнепальне поранення гомілки із багатооскольчате, складне, відкрите. Він оперувався першим.
Другий це поранення кісті і плеча. З перелому. Вогнепальні, кулі у тканинах не було. Це кульові поранення, однак кулі не було, вони пішли наскрізь. Все, ж вони закарпатці. Да. А те, що стільки часу їм не надавалася медична допомога, як це на здоров'я їхнє? Хочу вам сказати, що вони дуже грамотно, на мою, вони грамотно вели себе. От хворий, який мав відкрите поранення гомілки, він був жгутом користувався, він кожні півгодини відпускав жгут на 5 хвилин. Це чисто натовські підходи, я вам скажу, нас навіть на Україні вчили трохи інакше. Я думаю, що він дуже грамотно вів себе, і це привело до того, що в нього тканини збережені, і я думаю, що віддалені результати оперативного втручання будуть гарні.